Сьогодні ми завітали в справжній тир, і, можливо, навіть мені вдасться спробувати себе у цьому, мабуть, нелегкому спорті. Вітаю вас. А він взагалі небезпечний? Це ж все ж таки зброя. Зброя вся небезпечна. А якщо з нею поводитися з повагою, то все буде добре. Не хвилюйтеся, не бійтеся, все буде добре. Давайте тоді будемо починати. Давайте, друже. Значить, дивіться. Спочатку я навіть стрілу сюди не покладу. Дивіться. От беріть так, як винтівку. Так. От так. Добре. Оцей приціл називається діоптрія. Дивіться, там є отвір. Маленький отвір. Бачите? От знайди через цей отвір мушечку, оцей кінчик мушечки. І кінчик мушечки через отвір не ведіть вон в того терориста з пістолетом. Навели? Через отвір, кінчик мушечки, наведіть в грудь того терориста. Ага. Бачите? Все добре бачите? Вам залишиться тільки плавненько пальцем натиснути на спусковий гачок. І всі... О! Туди не можна дивитися, Катусь. А чому? Бо це вже його проблеми. Ваше завдання – добре бачити мушку. Є у нього шанси вижити після цього? Наверно, ні. Напевно, це точно в серце. Так? Да. Молодець. Дякую. А можливо, є якісь секрети? В кожному спорті є секрети. Питання в тому, що всі ними діляться чи не дуже. Не можна дивитися на мішень, тому що око потрібно час, щоб повернутися до мушки. Розумієте? Ви повинні чітко бачити мушку, а не мішень. Тому я вам і заперечу, не дивіться на мішень, не шукайте стрілу в грудях цього терориста. Дивіться на мушку. А розкажіть про цей клуб. Я знаю, що його майже з нічого побудували. Ви брали у цьому участь? Треба вкладати душу, що ми робимо, і все. Я вам повинен сказати, що якщо тут буде відчуватися підтримка міста, то з цього тиру, який ще рік тому був сміттєзвалищем, можна зробити тир, де буде проводитися змагання будь-якого класу. Будь-якого класу. Уже багато що зроблено, але ще багато що залишилось. Головне, що дітям подобається, що вони сюди ходять з задоволенням. А от як такової допомоги від міської влади ми поки що не відчуваємо. Ну, може тому, що вони навіть не знають, що є такий тир. Тут все зроблено по загальноукраїнським стандартам. От. Во всякому разі ми намагаємося так зробити. І ми зробимо це, якщо буде підтримка міської влади. А підтримка яка? Не заважати. І якщо є найменша змога допомогти грошима, бо ви знаєте, іноді так прижимає, що я навіть грошей зі своєї пенсії вкладаю. Або от Олександр Володимирович, який тут зі своєї заробітної платні вкладає гроші. Так що все буде добре. Занедбане приміщення, яке ще рік тому відлякувало жителів мікрорайону Гречани, перетворилося в спеціально облаштований тир. За ініціативи охоронного підприємства «Легіон» та інших небайдужих, тут уже створено умови для нормальних тренувань. На цьому засновники не зупиняються і мають великі плани на майбутнє. Виникла ідея про створення такого клубу і безпосередньо для задіяти молодь, дітей, відірвати, скажімо так, від комп'ютерів, з вулиці забрати і якось їх залучити до корисної справи. І так потихеньку ми почали збирати інформацію, потім вийшли на депутатів з пропозицією, нас підтримали і так почалася робота по створенню цього клубу. Ну, фактично, 80% було це наше фінансування. Частково нам допоміг на початковій стадії з будівельними матеріалами Грега.
От, ну, а решта так, по чуть-чуть допомагали, досить багато людей допомагало нам. Плани на майбутнє у нас дуже великі. Питання стоїть не в тому, що якби це тільки для дітей. Так? Членом клубу можуть стати і дорослі, тому якби вони, це була б додаткова стаття прибутків для клубу, ми могли б розвиватися і надалі. От. І зараз у нас основна задача – це отримати ліцензію, зробити все для того, щоб отримати ліцензію. Також ми хочемо створити для дітей кінологічний клуб. І так само в планах у нас, не знаю, як підтримує нас місцева влада, поряд з тиром знаходиться спортивний зал. От. Він зараз так само стоїть в такому ж самому занедбаному стані. От. І ми би хотіли б зробити зал для занять рукопашним боєм. Для того, чтобы рассказать о том, что мы сделали, я хотел бы, конечно, вернуться к самому болезненному вопросу. Зачем мы это все делаем? Потому что, приехав в САТО, я не участвовал, конечно, в самой идее формирования, то есть тира. Получилось так, что этот, я приехал, и единственный человек, наверное, кто мог бы это все сделать, провести это до ладу, этот... Руслан Викторович, естественно, поручил мне. Маргиналы, которые думают, что мы здесь решили построить бизнес, я им могу посоветовать одно. Потратить, как мы, порядка 200 тысяч гривен, сделать что-то для детей, блин, у себя где-то. Взять в этот, сделать при том не в своем помещении, а где-то вот взять помещение коммунальной властности. Да? Мы говорим, что это нам не принадлежит, но мы все-таки приложили усилия и сделали это. Единственное мое желание, конечно, поскольку это дело все моими руками, это чтобы это все не ушло в небытие. Не ушло в небытие, и потому хотелось бы попросить помощи у мэра, у народных депутатов, у меценатов. Я со своей стороны просто обещаю, что ничего не будет украдено, и все будет сделано на высшем уровне. Також тут планують облаштувати спеціальне місце для безпечного дресирування собак. Стосовно цього питання, необхідно його дослідити і виділити саме, що тому, що є дитячі майданчики і сам стадіон, щоб воно не заважало сім'ям, які приходять з дітьми, нормально, раціонально відпочинку та безпосередньому проведення часу без якихось більш-менш, щоб не було, бо діти, як правило, можуть тих же чи інших собак боятися, і це буде розправляти негативно мешканців мікрорайону. Ми, як депутати безпосередньо округу, робили масове зібрання мешканців мікрорайону, робили прибирання, таким маленький толок прибирання всієї території, і безпосередньо велика проблема на СК Плоскирів, і саме там, де зараз знаходиться Патріот, безпосередньо в приміщенні. Воно в занедбаному стані, ми перш за все, як депутати, будемо на слідуючі титульні списки та на сесії виносити питання стосовно виділення грошових коштів на відновлення даного приміщення. І стосовно Патріота, були співавтором проєкту, щоб надали безкоштовне користування дане приміщення цій гарній організації. Усі ці заняття для вихованців тиру «Патріот» не просто атракціон. Саме тут проводять індивідуальні заняття та готують справжніх чемпіонів, які уже завоювали безліч нагород для України та для Хмельниччини, зокрема. І саме сьогодні тут проходять тренування та вони готуються уже аж до чемпіонату світу. І маємо нагоду з ними поспілкуватися. Військово-спортивне багатоборство включає в себе бойове двоборство, тобто розподіляється на два підрозділи – це контактний бій і стрільба. Тому нам тир дуже-дуже-дуже навіть допомагає в нашій роботі, тому що першим етапом, щоб допустили діток до другого етапу контактних поєдинків, потрібно обов'язково пройти етап стрільби. Вони тут займаються професійно з окремим тренером, який має спеціалізацію з виду стрільби. Вони стріляють лежачи 7 метрів, виконують по 3 постріли, так як це потрібно для наших змагань.
Здобутки зовсім юних спортсменів і є найкращим підтвердженням того, що зусилля не даремні. Дуже багато було цих змагань, тому що в мене вже 116 медалей, я вже не дуже пам'ятаю. Із ВСБ, із рукопашного бою я приймала змагання в чемпіонатах України, міста, і світу, і в Європі. Це були змагання, я найбільше пам'ятаю чемпіонат світу в Польщі, це був 4, по-моєму, 4, якщо не помиляюсь, в 2013 році. Це, да, 4 роки назад це були мої найбільші змагання. Я в 8 років перший раз поїхала за кордон, і вони мені найбільше запам'яталися. Я отримала тільки друге місце. А у яких ще змаганнях ти брала участь? Та безліч нагород просто. Ну, багатьох змагань і Європи, і світу, і з рукопашного бою, і з військово-спортивного багатоборства. А яка була твоя найперша медаль у житті? Якщо не помиляюся, була перша медаль моя у 8 років. Це ми виступали у нашому місті. Це я змагалася перший раз зі своїми суперниками, тобто зі своєї команди. Тобто ми між собою такі змагання робили, і нам давали за це медальки також. Ну, не такі вже великі, але все одно дуже важливі для нас. А є які ще для тебе особливі медалі? Серед усіх оцих якась найбільше запам'яталася, яка найцінніша для тебе? Найцінніші медалі для мене ось ці три. Це я перший раз поїхала сама на чемпіонат світу. І ось ця, я поїхала в Польщу, отримала друге місце, то навіть така ленточка, прапор Польщі. Це я також дуже запам'ятала. Угу. Дуже багато було пригод за цей час. Незважаючи на усі труднощі, вихованці тиру «Патріот» прагнуть до перемоги та завойовують безліч нагород, поки тільки з допомогою батьків, засновників клубу та високопрофесійних тренерів. Але вони сподіваються, що міська влада їх все ж таки почує та буде сприяти їхньому подальшому спортивному розвитку. Наші діти займаються в Хмельницькому воєнно-спортивним многоборьем. І одна із составляючих воєнно-спортивного многоборья – це стрільба. И когда стал вопрос, а куда ходить, оказалось, что ходить-то некуда, потому что достаточно узкая такая специализация, количество метров, все имеет значение. И здесь ребята из общественной организации «Патриот» предложили такой вариант. Они берут этот тир и приводят его в порядок. Фактически он был просто в заброшенном состоянии. Это было такое ветхое здание, в которое даже страшно было зайти. И вот на наших глазах все преобразовывалось. Своими руками ребята мастерили отопление, своими руками ребята ложили плитку, своими руками ребята сколачивали места для стрельбы, обустраивали, облагораживали, заинтересовывали детей, находили к каждому подход. И здесь как раз присутствуют именно такие люди, которые умеют найти подход к детям, которым дети не безразличны. Вот у нас, военно-спортивное многоборье, у нас практически каждый месяц проходят соревнования. Мы представляем Хмельницкий на уровне Украины, на уровне чемпионата мира, на международном уровне. И следующие соревнования, которые будут проходить, они будут проходить в ноябре. И сейчас идет активная подготовка детей к стрельбе. Собственно, хотелось их поблагодарить и хотелось бы привлечь внимание к этому труду, к тому, что есть люди, которые готовы заниматься, уводить детей от компьютеров, уводить детей от плохих компаний, с улиц и приводить детей к занятиям, к самосовершенствованию. Таким образом, растить это наше будущее.